Чотири молитви, які допоможуть добре пережити сповідь. Таїнство покути вимагає зосередженості і молитовних роздумів. Ось молитви, які допоможуть добре підготуватися до примирення з Господом Богом. Молитва перед іспитом совісті. Небесний Отче, ось я, Твоє грішне дитя, наближаюся до Тебе з усією покорою серця, аби виблагати Твоє прощення. Прагну очистити мою душу від численних гріхів, якими я Тебе образив. Хочу, щоб моя сповідь була проведена добре і була святою, і з Твоєю допомогою щиро прагну виправитися. Зійшли Духа Святого до серця мого і підтримай мене своєю благодаттю. Прийди, Духу Святий, освіти мій розум, аби гріхи свої я ретельно пізнав, зворуши мою волю, аби я за них сердечно жалкував, щиро з них висповідався і рішучо виправився. О Маріє, спасіння грішників, заступайся за мене. Святий Ангеле-Хранителю, мій святий покровителю, випросіть для мене благодать доброї святої сповіді. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молитва перед сповіддю. Всемогутній і милосердний Боже, освіти мій розум, аби я розпізнав скоєні гріхи, і зміни моє серце, аби я щиро навернувся до Тебе. Нехай Твоя любов примирить мене з усіма, кому я завдав кривду. Нехай Твоя доброта зцілить мої рани, зміцнить мою слабкість. Нехай Дух Святий обдарує мене новим життям і відновить у мені любов, аби в моїх учинках засяяв образ Твого Сина, який з Тобою живе і царює на віки вічні. Амінь. Молитва після сповіді. Господи мій і Боже, дякую Тобі за те, що Ти мене створив, що покликав мене до віри в Ісуса Христа, Сина Твого, Спасителя нашого. Ти вділяєш нам Святого Духа, аби ми стали Твоїми дітьми і спадкоємцями. Ти не полишаєш грішника, а шукаєш його з батьківською любов'ю. Ти постійно оновлюєш нас у таїнстві покаяння і примирення, аби ми щоразу досконаліше вподібнювалися до Твого Сина. Дякую Тобі за чудесне діло Твого милосердя і прославляю Тебе разом з усією церквою за наше спасіння. Тобі нехай буде слава через Христа у Святому Дусі, нині і навіки. Амінь. Всемогутній милосердний Боже, прошу Тебе покірно в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Дай мені витривалість у добрі аж до смерті. Підтримуй мене і не дозволь мені віддалитися від Тебе. Амінь. Молитва про дух покути. Пресвята Богородице Діво, матір Бога і притулку всіх бідних грішників, заради безконечного милосердя Божого, заради безконечних заслуг Ісуса Христа і заради заслуг усього твору небесного, зволь перейняти з Пресвятого серця Ісусового страждання, які Він зносив усе життя і які привели Його до мук і кривавого поту в оливному саду. Зволь їх витиснути на нашому серці і в серцях усіх людей. Задля цих бо страждань ми хочемо плакати і зректися усіх гріхів і покутувати за них. Жертвуємо також кров Ісуса Христа на подяку, так, ніби Ти вже випросила нам благодать, про яку ми Тебе благали. Амінь.